Друзі, вітаю всім, доброго ранку, слава Україні, слава нашим силам оборони. Ну, а російським окупантам бажаємо цього ранку, звичайно, всього найгіршого. І далі продовжуємо говорити про найважливіші теми і новини сьогоднішнього дня, ранку вівторка, 8 жовтня в Україні і світі. Отже, серед найважливіших тем, новин і повідомлень, які анонсуємо на початку сьогоднішнього ефіру, це спроба Росії залякати нас калібрами. От Росія вивела у Чорне море велику кількість кораблів, носіїв своїх ракет, загалом до півсотні цих ракет націлено на Україну. А окрім того, ракетні атаки відбувалися біля узбережжя Одещини учора надвечір. І впродовж ночі Одещину атакували як ракетами, так і шахедами росіяни. Є влучання балістичної ракети у цивільне судно, і там, на жаль, навіть випадок загибелі людини зафіксований. Зараз про це детальніше поговоримо. Ну і крім того, удари по Чорноморську шахедами в Одеській області зафіксовано. Тому будемо говорити якраз зараз в деталях про загрози повітряних російських атак. Тим часом Лукашенко видав указ збивати над Білоруссю усі типи безпілотників. Вийшов окремий указ такий білоруського диктатора. Як це буде працювати, так само поговоримо. І про міжнародну політику, про майбутню зустріч у Рамштайні. Так само вже будемо спілкуватися в нашому етері із гостями. Але про це трохи згодом. Отже, починаємо із огляду саме оперативних новин на початок. Росіяни запускали по Україні ударні безпілотники ще опівночі. Фактично почалася ця атака. Перші хвилі безпілотників були зафіксовані над Україною. Приблизно о першій ночі писали наші повітряні сили про загрозу БПЛА на півдні, в Миколаївській, Одеській областях. Ну і також загроза застосування шахедів виникла у Запорізькій області. Згодом ці загрози поширилися, тому що шахеди летіли далі. І загалом були нові запуски таких дронів над Сумщиною, зокрема, вони були зафіксовані, тобто і з півночі, і з півдня росіяни атакували. Долетіли аж до Тернопільщини, до Рівненщини, там на заході країни фіксували прольоти шахедів уже над ранок, о 5-й ранку фактично там збивали ці дрони. Отже, під ударом шахедів опинився Чорноморськ, зокрема на Одещині. Кадри звідти так само поширилися у мережах, і місцева влада коментувала ці атаки. Йде мова про влучання російського дрона на Одещині у багатоповерхівку, яка загорілася від цього удару. Отже, можемо, я думаю, навіть переглянути якраз фрагмент цього відео, яке поширилося, там якраз є зафіксоване місце влучання дрона у висотку, в багатоповерхівку в Одеській області. Працюють на місці пожежники, працювали рятувальники для того, аби ліквідувати наслідки цього влучання, цієї пожежі. Загалом про те, що Одещина опинилася під шахедним, під ракетним ударом, писали детально представники місцевої влади. І ось від Олега Кіпера, голови Одеської ОВА, маємо повідомлення про те, що окрім шахедних атак, які Одещина пережила цієї доби, цієї ночі, так само ворог атакував Одесу і балістичними ракетами, і ціллю агресора стала портова інфраструктура в Одесі. Балістичною ракетою ворог влучив у цивільне судно під прапором держави Палау. Загинув при цьому 60-річний українець, працівник приватної компанії, яка обробляє вантажі у порту. І ще п'ятеро іноземних громадян постраждали внаслідок удару, очевидно, члени екіпажу цього корабля, четверо у стані середнього ступеня важкості, один у легкому стані, надається необхідна медична допомога. Ну і нагадує і голова Одеської ОВА, і також наш віце-прем'єр Олексій Кулеба, що це вже друга така атака за останній час по цивільних кораблях з боку Росії ракетами. За два дні Росія атакувала друге цивільне судно, яке перебувало в портах Одещини, і балістичною ракетою при цьому от учора було пошкоджено судно «Оптіма» під прапором Палау. Так само пише Кулеба і про загибель людини, і про людей, які були поранені, іноземців, які були поранені цим ударом. Власне, так само наш урядовець підкреслює, що Росія у такий спосіб, такими ударами намагається дестабілізувати ситуацію у Чорному морі, взагалі у регіоні, і поставити під сумнів стабільність українського експорту, українських товарів і спортів.
нашої держави перешкодити роботі українського морського коридору. Саме на це і спрямовані якраз ці агресивні дії, атаки, і така практика залякування, перешкоджання роботи українських портів, українських транспортних компаній, які там діють. Ймовірно, також Росія вирішила підсилити от цей стан тривоги, непевності у Чорному морі, ще й вивівши у акваторію Чорного моря 7 носіїв калібрів. Про це стало відомо теж учора надвечір. Генштаб Збройних сил України повідомив у соцмережах про те, що росіяни вивели у Чорне море 16 кораблів, з яких 7 є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 48 ракет. Це немало, і у поєднанні, скажімо так, із іншими засобами ураження можуть ці ракети становити от значний такий компонент, який загрожуватиме різноманітним українським містам, цілям, об'єктам. Чи готується при цьому Росія до масштабного запуску ракет, до масштабної нової комбінованої ракетної шахедної атаки? Наразі сказати складно, однак нагадаємо, що попередні такі російські атаки відбувалися на початку вересня, відповідно, минув місяць, і цей інтервал достатній для ворога, для того, аби підготуватися саме для таких дій, для масштабного обстрілу України ракетним і дроновим озброєнням різноманітним. Отже, виключати такий сценарій не можна аж ніяк. Про це і численні військові оглядачі повідомляють, фахівці, які оглядають російську готовність стосовно нанесення таких ударів. Наші військові, генштаб, командування поки що аналізують ситуацію, воєнна розвідка теж. Ну, але от якраз повідомляють про те, що у Чорному морі активність ворожих кораблів суттєво підвищилась. При цьому в Азовському морі російські кораблі відсутні, там їх немає. Серед іншої такої активності, недружньої активності, скажімо так, з боку Росії до усіх країн Чорноморського регіону, можна відзначити і прохід через Чорне море до Азовського моря двох суден, які рухалися від протоки Босфор, і при цьому відімкнули системи автоматичної ідентифікації. Ці кораблі проходили маршрутом через Чорне море до Азовського в інтересах Росії, як повідомляють наші військові із Генштабу, і порушили при цьому міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі, яка була прийнята ще в 74-му році, при цьому, власне, якраз відімкнули засоби автоматичної ідентифікації. Ну, можливо, перевозили щось не зовсім легальне. Ці кораблі росіяни діють, в принципі, як завжди, нехтуючи будь-якими міжнародними домовленостями і правилами. Нас, звичайно, більше цікавить активність носіїв ракет, яку ми зараз спостерігаємо в Чорному морі, і можливі наслідки запуску цих ракет. У Феодосії на узбережжі Криму тим часом і далі горить нафтовий термінал, напередодні уражений українськими ракетами. Ми знаємо про це з офіційних джерел. Генштаб повідомляв вчора про те, що українська ракетна атака по нафтобазі у Феодосії, по нафтовому терміналу, найпотужнішому, наймасштабнішому у Криму, вона була успішною, ця атака. І про те, наскільки була успішною, нам вказують на це і кадри, зняті уже через фактичну добу наприкінці дня. Учора після самого удару пожежа на нафтобазі Феодосії, як бачимо, триває. Тривала вона багато годин, адже удар відбувся вночі, у ніч на 7 жовтня, ну і фактично палала ця нафтобаза до кінця минулої доби, до кінця минулого дня, ймовірно, і зараз продовжується ця пожежа, оскільки кадри навіть із повітря, з дронів вчора вказували на те, що локації загоряння, місць загоряння на цій нафтобазі було декілька, що не менше три великі загоряння було зафіксовано. Горіли великі резервуари з пальним, а це означає, що загасити їх не так-то і просто. Генштаб український, нагадаю, вчора написав про те, що повідомив про те, що атаку здійснили українські ракетні війська спільно із іншими підрозділами, структурними підрозділами Збройних сил України. І найбільший, дійсно, найбільший діючий нафтовий термінал в Криму був декілька разів при цьому успішно уражений. Росіяни ж фактично визнали, що відбувалася пожежа на цьому об'єкті. Зрештою, там і визнання якоїсь російської окупаційної влади не потрібно, оскільки засобів об'єктивного контролю
предостатньо, і видно в деталях, наскільки ця нафтобаза була уражена ракетами і якого масштабу вона була пожежа на території цієї нафтобази. Використовують цей об'єкт росіяни як для експорту своєї нафтопродукції, так і для забезпечення військового контингенту в Криму і на південних напрямках от українського фронту в Запорізькій, Херсонській, Донецькій областях. Ну і також, що цікаво, виявилося, що справді ця нафтобаза, цей нафтовий термінал був прикритий, як росіяни вважали, надійно був прикритий засобами протиповітряної оборони. Безпосередньо на території самої нафтобази, самого терміналу, була розташована і система ППО «Панцер-С1». Вона перебувала безпосередньо там. Супутникові знімки, зняті ще у серпні цього року, кількома місяцями раніше, свідчать якраз про місце розташування таких об'єктів протиповітряної оборони. Для цього було зведено ще й спеціальне підвищення, подіум, який дозволяв би цьому «Панцеру С1», системі ППО, яка там стояла на території якраз цієї нафтобази, краще виявляти і вражати повітряні цілі. Часто саме ці «Панцери С1» встановлюють на різноманітних підвищеннях. Ми пам'ятаємо кадри з Москви, де ці «Панцери» взагалі затягували на дахи висотних будівель, навіть на дах Міноборони, офісу Міноборони російського. Теж цей «Панцер» встановили. Крім того, захищають подібні установки і дачі Путіна там у Новоогарьово. Ну, але якраз ефективність таких російських установок, таких систем, ну, яскраво була фактично перевірена і доведено, що вони пропускають удари. От, наприклад, і саме уражень об'єктів у Криму. І цей «Панцер» там діяв не сам, поруч були розташовані системи С-300, С-400, які теж не змогли збити українські ракети. От якраз про тип ракет, які уразили нафтобазу «Феодосії», наразі йдуть дискусії, оскільки Генштаб не повідомив точної моделі, типу цих ракет, які були застосовані. Це можуть бути як українські «Нептуни», так і ракети закордонного виробництва, в тому числі балістичні «Атакамс». Ну, от росіяни намагаються протидіяти нашим ракетам своїми «Панцерями». «Панцері» виявляються не такими міцними і непробивними, як це росіянами, як правило, декларовано. Отже, в «Феодосії» поки горить нафтобаза, продовжуються в нас бойові дії на різноманітних відрізках фронту і продовжуються російські терористичні обстріли українських міст. Тут, зокрема, із Донеччини надходить повідомлення про обстріл Слов'янська. Про це повідомив голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. І внаслідок вчорашнього вечірнього обстрілу Слов'янська є, на жаль, і загиблі, і поранені. Одна людина загинула, як повідомив очільник Донеччини, і семеро людей зачепила ця російська злочинна атака. Як виглядає місце ураження, так само ми вже маємо кадри, дані. І от якраз бачимо, що прилетіло у двір житлового висотного будинку, який значно пошкоджений. Також зачепило, бачимо, автомобілі, які деякі з них згоріли вщент. От, власне, місце, куди росіяни спрямували свої снаряди і обстріляли Слов'янськ. От, тип озброєння поки не вказується, але бачимо, що це може бути як РСЗВ, так і різноманітна, ну, далекобійна артилерія. В першу чергу, звичайно, РСЗВ. Можуть бути застосовані і каби різної маси, різних можливостей завдання шкоди і ураження. Отже, йде мова про 7 поранених на даний момент у Слов'янську. Серед поранених була і дитина, 2-річна дівчинка, якій надали першу допомогу. І загалом пишуть медики, що дитина отримала незначні поранення. Тобто, на щастя, обійшлося в цьому випадку без важких наслідків саме для дитини. Але бачимо, що є повідомлення також і про загибель когось із мешканців Слов'янська внаслідок цього обстрілу. Ну і це втрата, і це черговий жах, який росіяни влаштували своїм обстрілом якраз в даному випадку на Донеччині. Отже, далі, власне кажучи, маємо реакцію із Білорусі на російські шахедні загрози. Лукашенко відреагував на постійні прольоти дронів над його
територією. От він вважає себе абсолютним господарем Білорусі, цей самопроголошений президент країни, насправді ж диктатор, який нелегітимно утримує владу в країні. І видав Лукашенко новий указ про те, що він наказує збивати будь-які безпілотні, не тільки літальні, але й інших типів апарати, знищувати на території Білорусі. Де мова навіть про різноманітні підводні і надводні дрони. Зараз про це, власне, поговоримо детальніше. Отже, Лукашенко раніше коментував, кількома днями раніше, те, що Білорусь постійно перебуває під загрозою прольотів шахедів. У першу чергу різноманітних бойових дронів, які часто падають, вибухають на території Білорусі. Вже були випадки задіяння авіації білоруської, як знаємо, кілька випадків, коли білоруські винищувачі збивали російські шахеди. Тобто в усіх цих випадках загрозу становили саме російські шахеди. Хоча Лукашенко намагається згадувати також, що і українські дрони пролітають над Білоруссю. Вони, якщо й пролітають, то транзитом, і навряд чи це заданий маршрут, швидше за все, якщо такі випадки є, це не підтверджено, то ці дрони можуть з'являтися на території Білорусі лише в випадку, якщо відкоригований їхній маршрут російськими РЕБами. Тобто, наприклад, з сусідньої області, Брянської, наприклад, дрон під впливом РЕБів залетів десь на територію Білорусі. Це не виключено, але, знову ж таки, усі випадки небезпеки і загрози, які на даний момент були зафіксовані над Білорусю, вони стосуються застосування саме російських шахедів. І ось Лукашенко, коментуючи цю загрозу, він визнав, що російські дрони так само залітають, хоча, треба було сказати, в першу чергу залітають на білоруську територію. І, значить, все це спричинено, перш за все, невмінням операторів БПЛА ними керувати, як вважає Лукашенко, хоча це просто його фантазія і вигадка. Насправді всі все вміють. Дрони ці летять або навмисно через білоруську територію, аби українцям створити нові проблеми і виклики, так атакувати з несподіваного боку, або під діями РЕБів залітають уже туди, на територію Білорусі. Отже, реакція Лукашенка наступна. Він опублікував указ на своєму сайті президента Республіки Білорусь. А в цьому документі йде мова про те, що Лукашенко дозволяє застосовувати зброю, спеціальні засоби проти безпілотників. І дозволяється робити не лише військовослужбовцям із військових формувань, але і з органів внутрішніх справ, і співробітникам інших воєнізованих організацій. Йде мова про органи прокуратури, слідчий комітет, органи підрозділу з надзвичайних ситуацій, митні органи, ну і так далі, і так далі. Я собі уявляю, як білоруські митники, чи поліція, чи слідчі беруть у руки якесь ружо, якийсь карабін, так, і намагаються збити із нього дрон, який шахед, який прилітає у них над головами. Це доволі комічно звучить, але Лукашенко намагається цим указом задіяти якомога найбільше силових структур до боротьби проти російських, в першу чергу, дронів. Навіть і Держінспекція охорони тваринного і рослинного світу має бути задіяна до цієї боротьби із російськими шахедами. Ну, ймовірно, лісничі і всілякі там інспектори. Отже, в указі також зазначено, що всі ці органи мають право застосовувати фізичну силу, спеціальні засоби, зброю, бойову і спеціальну техніку для боротьби із різноманітними моделями БПЛА, авіамоделями, безпілотними повітряними суднами, а також різноманітними безпілотними транспортними засобами, включно із підводними, надводними суднами і наземними апаратами, комплексами, які керуються дистанційно або автоматично. Тут трохи незрозуміла мотивація, чому і такий текст включений в указ лукашенківський, оскільки Білорусь, як відомо, виходу до моря не має. Так, Лукашенко про це мріяв і фантазував на початку російського вторгнення в Україну, що, мовляв, Росія піде далі, і скоро в Білорусі з'являться якісь порти на Балтійському морі. Такі нісенітниці теж від нього звучали, як ми пам'ятаємо. Але, може, якраз прицілом на такий розвиток ситуації, власне, і було вказано в цьому указі, що Білорусь
готова боротися і з надводними, і підводними дронами, і будь-якими іншими апаратами. Ну, чесно кажучи, можна сприймати цей указ Лукашенка теж як своєрідний жарт і почуття його викривленого гумору, скажімо так. Але бачимо, що указ є, а білоруські органи, очевидно, мають тепер підкорятися його виконувати. Побачимо, як усі білоруські силовики, включно із митниками, лісничими, інспекторами рослинного світу, візьмуться гуртом боротися із шахедами, які залітають на білоруську територію, чи то з території Росії безпосередньо, чи то під дію РЕБів уже з території української держави. Ну, а далі до більш серйозних тем перейдемо і поговоримо ми про наші спроби все ж таки отримати від НАТО чіткі терміни щодо нашого вступу. І в нас наближається, зокрема, 12 жовтня має відбутися зустріч у форматі Рамштайну із партнерами із Альянсу. Відбудуться розмови про посилення оборонної підтримки для України. Ця зустріч відбувається з ініціативи президента США Байдена, Джо Байдена. І Україна, очевидно, очікує значних, скажімо так, значних кроків щодо поступу, як і гарантій для України безпеки з боку НАТО, так і в першу чергу щодо оборонної підтримки, допомоги. Це першочергові кроки, які слід втілити. На тлі цієї зустрічі у Рамштайні, на тлі, власне кажучи, роботи українського дипломатичного корпусу і політичної верхівки щодо діалогу, розвитку діалогу з НАТО і вже із новим генсеком, який заступив на посаду Марком Рютте, лунають і різноманітні одіозні заяви з боку деяких членів НАТО, які мають симпатії до Росії. Я маю на увазі, звичайно, словацького прем'єра Фіцо, який заявив днями про те, що його країна, його держава ніколи не погодиться на членство України в НАТО. Про перспективи Рамштайну, про перспективи гарантій безпеки, які Україна так хоче від Альянсу отримати, і те, хто може цьому процесу зашкодити, спілкуємося далі із гостем нашого етеру Сергій Джердж, разом із нами, голова громадської ліги Україна-НАТО на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас, доброго ранку і слава Україні. Героям слава! Доброго ранку, вітаю вас. Почнемо із нашого заклятого друга Роберта Фіцо, який відзначився черговою заявою про те, що Словаччина ніколи не погодиться на членство України в НАТО. Щось подібне ми від Віктора Орбана раніше чули, бачимо, що Фіцо не відстає, намагається не відставати. Але чому саме зараз? Чи є якась, скажімо так, мотивація для словацького прем'єра робити такі заяви саме от у ці дні, коли Україна намагається інтенсифікувати свою співпрацю із членами Альянсу, і, зокрема, розвивається діалог уже з новопризначеним генсеком Альянсу Марком Рютте. І тут вирішив прем'єр Словаччини окреслити особливу позицію свою, свого уряду щодо України в НАТО. Ну, може, це пов'язано з тим, що спалахнула увага до України в частині НАТО. Є новий генеральний секретар Марій Крютте, який перший візит зробив в Україну саме. І це жест такий серйозний і з боку Марка Рютте, і з боку НАТО. І йшлося про те, що є різні варіанти. Там Расмусом колишній генсек пропонував там якісь варіанти, способи долучення України до НАТО. Очікують, що, можливо, від президента Байдена щось прозвучить. Він уже завершує термін, але, можливо, він залишився в історії як та людина, яка наполягала на тому, щоб Україні дали запрошення до НАТО. І Фіцо, щоб не втратити динаміку, так би мовити, заздалегідь якісь свої горизонти визначає, що його слово дорого коштує. Тобто, я думаю, що такі підходи – це можливість, бажання спекуляції на цьому питанні з тим, щоб потім отримувати якусь фінансову підтримку, там, скажімо, чи з боку Європейського Союзу, чи з боку там інших країн, з тим за цей свій дозвіл Україні набути членства в НАТО. Тому що ці ставки були високі, потрібно заздалегідь такі заяви робити. Я думаю, що це десь в цьому причина.
Тобто ви вважаєте, що це спроба торгуватися з боку Фіцо, виторговувати собі кращі умови. Ми подібну поведінку бачили від Віктора Орбана раніше. Він намагався всіляко блокувати і фінансову допомогу для України, і щодо НАТО робив одіозні заяви, казав, що Угорщина завжди буде проти. Це непримиренна позиція, абсолютно принципова. Наскільки ця позиція справді може бути принциповою? От щодо Словаччини, бо в випадку Орбана ми побачили, що він там отримав для Угорщини якісь бонуси, скажімо так, фінансову допомогу від Брюсселю, кроки на зустріч, і відступив, і вже зовсім інакше себе поводив. Пішов випити чаю на момент доленосного голосування для України, скажімо так. Тут щодо НАТО, навіть у перспективі, якщо дивитися нашого вступу в майбутньому, важить кожен голос членів Альянсу. Має бути повний консенсус, усі мають бути згодні із вступом України до Альянсу, з гарантіями безпеки, якщо ми говоримо про них. Так, адже зараз різноманітні сценарії ми розглядаємо щодо майбутнього, є різні гіпотези. І тут, очевидно, і голос і Угорщини, і Словаччини буде таким же рівноцінним, як і в Німеччині, Франції чи Сполучених Штатів, як би це дивно не звучало. От ми бачили, наприклад, спробу Реджепа Ердогана торгуватися щодо членства Швеції в НАТО. Так? І там в Туреччині теж були якісь свої особливі вимоги, вони їх задовільнили, зрештою, чи частково задовільнили, і Туреччина проголосувала за членство Швеції. Щодо України теж може розгортатися така, скажімо, такий серіал, так, із інтригою стосовно того, як себе поведуть наші сусіди із західного боку, члени Альянсу, чи підтримують вони таки нашу майбутню інтеграцію, наближення і повноцінне членство до НАТО. І скільки це може тривати в такому випадку, чи не затягнеться це на роки? Ну, бачите, тут залежить від уряду, від тих політичних сил, які перемагають в цій країні. Ну, в нас Словаччина, ну, скільки років були такі чудові взаємини і розвиток, співпраця, і такі заяви нинішнього прем'єр-міністра, вони можуть перекреслити взагалі все це. Хоча ми бачимо, наскільки словацький народ нас підтримує. Зокрема, Фіцо заявив, що він не дасть коштів на те, щоб ця ініціатива Петра Павла з Чехії по закупівлі для України снарядів, щоб все наповнювалось. Проте в Словаччині була ініціатива по збору коштів, зібрали більше 5 мільйонів євро саме для того, щоб закупляти Україні снарядів. Це така народна ініціатива. Тобто ми бачимо, що словаки наші сусіди і намагаються нас підтримати. Проте цікаві ці заяви владних партій. Невідомо, чому вони так відбуваються. Ну, ви знаєте, є якісь в основі завжди щось можна знайти. Іноді це такі сірі схеми впливу російських спецслужб, тому що ми знаємо, що в свій час КГБ була найбільша така спецслужба в світі, яка мала найбільший в світі бюджет. І десь ці традиції залишились для ФСБ. Є ж така точка зору, що всі думають, що Путін керує в Росії, а там керує ФСБ. Ну, відповідно, їхні такі щупальця, вони проникають і в усі європейські країни, вони фінансують там ліво-право радикальних політиків будь-яких, лиш би ті, якби відстоювали наративи, які потрібні Росії. Можливо, тут словацька опозиція краще, або журналісти, які розслідувачі краще знайдуть якби істину цих всіх заяв Роберта Фіца. І, власне, ця ініціатива словацька, про яку ви згадали, стосовно збору коштів на снаряди, вона спрацювала вже, і варто сказати, що і словацькі медіа написали про прибуття до України 122 тонн боєприпасів, на які словаки зібрали близько 5 мільйонів євро. І на шести ваговозах ці снаряди, очевидно, вже відвезли
до України передали на логістичні склади. І це прекрасно, що словацький народ, люди, громадяни от продемонстрували свою позицію абсолютно іншу, відмінно від того, що транслює Роберт Фіцо. От такі часто українофобські навіть заяви транслює, так, от словаки, саме громадяни країни, люди, вони показують, що вони думають, мислять інакше, вони усвідомлюють загрозу, яка йде від Росії, і намагаються Україну підтримати, ну, конкретно справами і, ну, грішми, своїми донатами. Це дуже важливо пам'ятати і звертати на це увагу. У нас наближається наприкінці тижня зустріч у форматі Рамштайну, і західна преса супроводжує очікування від цієї події різноманітними публікаціями. Ось Washington Post, журналісти написали про те, що на засіданні контактної групи, значить, Україні запропонують країни НАТО більш конкретні кроки для майбутнього членства України в Альянсі. Якусь конкретику. Ми конкретики чекаємо давно, але що це може бути? І ми знаємо, що Україна намагається в форматі плану перемоги своїх пропозицій, ініціатив, намагатися, власне, говорити про гарантії безпеки для української території за принципами НАТО, так, аби російська агресія не поширювалась далі. Чи ми будемо рухатися у цьому напрямку, чи йде мова про дещо інше? Що ми можемо почути нового, скажімо так, наприкінці цього тижня від наших партнерів із НАТО? Ну, власне, Рамштайн – це ж така група країн по підтримці України, якраз в частині озброєнь, в основному там представлені представники силових структур, міністр оборони. І в даному випадку це буде ще зустрічі на рівні політичних лідерів, якщо там будуть присутні і президент Зеленський, і президент Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, Німеччини, можливо, була така інформація. Тобто тут ми очікуємо якихось більш потужних кроків, тому що коли збираються перші особи держав, то відповідно це не є така рутина в плані цієї роботи. І, ну, очевидно, будемо якихось чекати проривних кроків. Тут можуть бути заяви і по лінії надання зброї Україні нових типів. Давно ми очікуємо дозволу бити далекобійними ракетами по цілях військових на території Росії. Ми очікуємо збільшення авіаційного парку з тим, щоб дійсно авіація України запрацювала. Ми також можемо очікувати збільшення якогось санкційного тиску на Росію. Причому, ну, важливо ж, щоб це були такі конкретні кроки, які послаблюють економіку Росії, тому що заборона там якомусь поліцейському чи військовому їздити в Канни чи в Париж, це якби мало насправді впливає на те, що відбувається там в Російській Федерації. Тому, можливо, тут будуть більш такі кроки. Тим більше, що є ж, ну, країни НАТО, це 32 країни, а в Рамштайн там входить більше 50 країн. Тобто це більш глобальна така мережа, яка може сприяти Україні. Тому, власне, тут, ну, будемо очікувати такі різносторонні підходи, різнобічні сигнали на посилення наших держав. У нас буквально декілька хвилин залишається до кінця цієї ефірної години, до 9:00, і якраз хотілося би почути вашу думку стосовно заяв уже екс-генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який собі тепер після вже завершення роботи на посаді дозволяє сказати більше. Хоча й в останні, скажімо так, місяці роботи безпосередньо в структурі НАТО Столтенберг справді звучав доволі таки сміливо, дуже він змінився буквально на наших очах за останні роки. І от в інтерв'ю Financial Times пан Столтенберг припустив, і так навіть ствердно припустив, що Україну можуть прийняти у НАТО, скажімо так, без окупованих територій, тобто на окуповані території гарантії не будуть поширюватися, а от на ту частину України, яку контролює українська влада і військо, будуть повноцінно поширюватися усі гарантії і стандарти НАТО,
І є історичні прецеденти різноманітні, вони, звичайно, дещо завжди відрізняються, але згадував і Японію, і Західну Німеччину, і інші приклади пан Столтенберг у цьому випадку. Наскільки цей сценарій стає от реалістичним, на вашу думку, і коли і хто саме має виступити з такою ініціативою членів НАТО, чи це має бути найвпливовіша держава Сполучені Штати, чи хто-небудь інший, і от з такою моделлю співпраці щодо України? Ну, тут дуже важливо чітко формулювати підходи. Україну можуть запросити в НАТО всю державу, всю територію, але надаючи гарантії 5 статті захисту всіх від нападу лише на території, яку контролює центральна влада. Отак це звучить. Тому що коли іноді пишуть, що це в обмін на території, чи там без території, чи тільки інші території, а ті не території, це звучить якби несправедливо і нелогічно, тому що немає в світі якихось 2-3 Україн з різними там географіями і так далі. Є одна Україна в міжнародно визнаних кордонах. Ці кордони знають в Європейському Союзі, в НАТО, в Організації Об'єднаних Націй, міжнародні договори, і іншого бути не може. І ми не погоджуємося на інше, і ніхто не може це зробити і змінити. Україна має свої визнані кордони, міжнародно визнані кордони. Тому державу Україну, якщо запрошують в НАТО, то всю. А от уже там гарантії тих чи інших статей можуть бути певні примітки, і тут дійсно звучать варіанти. Я думаю, що якщо б таке прозвучало з боку групи лідерів країн НАТО, з боку самої інституції НАТО, то це нормальний процес, це б означало, що нам надають запрошення, всю Україну прийнято, але дискусії потім можуть точитись про цю п'яту статтю. Це вимагає якогось певного часу. От ми бачимо там позицію ФІСа, там різні ще будуть позиції. Це потребує часу, щоб все це узгодити і сформулювати такі підходи, які б влаштували українську державу. А нас влаштує те, що вся територія міжнародно визнана, це українська, і вона повинна бути визволена в будь-який спосіб, тому що ми не можемо торгувати територіями з людьми. Значить, період рабовласництва вже давно минув. Ми не можемо розкидатися ні територіями, ні людьми, які там живуть. Дякую, пане Сергію, за позицію і коментар. Сергій Джердж був разом із нами. Говорили ми про співпрацю України НАТО і майбутню зустріч в форматі Рамштайну. Зараз, друзі, перериваємось на хвилину мовчання, вшановуємо пам'ять наших полеглих героїв на полі бою війни проти російських загарбників.